Понад 25 тисяч підписів зібрала петиція з вимогою скасувати оптимізацію Запорізького протипухлинного регіонального центру. Відтепер її повинен розглянути президент. Нагадаємо, заклад об'єднують з обласною клінічною лікарнею. Втім, після оптимізації, що розпочалася 6 травня, з протипухлинного центру вже звільнилися за власним бажанням або звільнили через догану близько 70 співробітників. Про це нам повідомив заступник колишнього директора центру Юрій Баршак. Під звільнення потрапила і лікарка-гінеколог-онколог Анна Ясаянц, яка працювала у центрі з 2018 року. Медикиня розповідає, дізналася про це 12 червня і була шокована, адже у цей день в неї були заплановані дві операції. Мені телефонували з відділу кадрів сказати про те, що я сьогоднішнім днем звільнена, але не з самого ранку, а коли я вже була в операційній. Коли я була в операційній, звичайно, я не взяла слухавку і я перетелефонувала в відділ кадрів уже після операції, де мені сказали, що я вже звільнена. За словами лікарки, перед звільненням вона отримала дві догани – за невиконання своїх функціональних обов'язків та відсутність на робочому місці. Втім, Анна зазначає, в медзакладі була і готувалася до операції. Цей наказ був від імені голови ліквідаційної комісії Сиволапа Дмитра Олександровича. Я в цей час готувалась до операції, я асистувала в цей час нашій завідувачці. Ми щодня відмічаємо зранку та післяобідній час, що ми знаходимося на робочому місці і цьому є підпис наш власний. Залишилася без лікаря Юлія Чубарова, пацієнтка Анни Ясаянц. Жінка ділиться, у квітні їй поставили діагноз – онкологія. Каже, відтепер після звільнення медикині вона у відчаї. До останнього вірю, що її відновлять. Ну, это ж такая профессия, это ж, ну, там, не профессия там продавца в магазине. Это профессия доктора-онколога, от которого зависит твоя жизнь. Зараз лікарка відстоює свої права у суді. Каже, звільнення вважає незаконним. Я зустріла Дмитра Олександровича Сиволапа і запитала, кажу, а за що ви мене звільнили? Відповідь була така – за активне відстоювання прав вашого закладу. Залишився без роботи і медичний директор протипухлинного центру – хірург-онколог Олег Левенко. Мені інкримінують проведення онкоконсіліумів та проведення оперативних нарад. Не зовсім розумію, чому мене за це звільняють. Є внутрішній наказ, по якому я, як медичний директор, є голова онкоконсіліуму, мене від цього ніхто не відсторонював. А участь у щоденних оперативних нарадах приймають участь усі лікарі. Лікар згадує, 26 червня отримав і догану, і наказ про звільнення, що вважає, є неправомірним. Після медик звернувся до суду, аби відстоювати свої права. Мене в день виходу з лікарняного попередили, що якщо я буду продовжувати свою роботу в тому ключі, в якому я працюю, то в мене будуть проблеми. Це було сформульовано. Кожна дія викликає протидію. До вас буде застосована саме ця протидія. За коментарем щодо звільнення співробітників регіонального протипухлинного центру, Суспільне звернулося до голови комісії з припинення Дмитра Сиволапа. У письмовій відповіді він зазначив. Про припинення комунального некомерційного підприємства «Запорізький регіональний протипухлинний центр» шляхом приєднання до комунального некомерційного підприємства «Запорізька обласна клінічна лікарня» відбувається в чіткій відповідності до чинного законодавства. Щодо ситуації в Запорізькому протипухлинному регіональному центрі та звільнення його співробітників, 28 червня із інформаційним запитом ми звернулися і до прес-служби начальника обласної військової адміністрації Івана Федорова. Втім, станом на 16 липня відповіді на нього немає і досі. Ганна Давидова, Андрій Варіонов, Суспільне, новини Запоріжжя.